свої 92 роки Антон Задерновський на самопочуття не скаржиться. Зараз хоч ми питаємося і живемо по-доброму. Дитинство Антона Задерновського пройшло по Гребищі. Ріс у багатодітній родині. Голодомор 32-33 років дідусь пам'ятає добре. Приходили, забирали все, де що було, не давали жити. Та я пам'ятаю, що ми з татом ще, тато взяв конячку на заводі і вивозив цих уже трупи на кладбище. То я ще пам'ятаю, що я брав людей за ноги такого, чи так, помагав татові. Ті голодні роки родина пережила завдяки місцевій цукроварні. Пироги були, то ми такі кружечки різали і собі пекли. І потім у нас був такий жом від пироків. То ми це теж варили, їли. Спогади своєї бабусі у віршах переповідає вінницька поетеса Жанна Дмитренко. Забрати все, воно вже не твоє. До корінця забрати, до зернини і вивезти, і скласти. Хай гниє, а Україну знову на коліна. Голодомор 32-33 років торкнувся майже кожної української родини. Науковці та історики кажуть, цифра перевищує 7 мільйонів. Найбільше втрат у Одеській, Харківській та Вінницькій областях. Вінниччина втратила близько 600 тисяч подолян. Практично це був кожен четвертий, якщо брати Поділля. Краєзнавців, науковців та істориків, які досліджують тему Голодомору на Поділлі, відзначили почесними грамотами. Ольга Ціпсанова, Вадим Наумчак, ТНВ.